«Бути українцем» – це програма, яка досліджує національне питання, і здебільшого ми досліджуємо його у регіональному вимірі. А цього разу спробуємо в історичному, тому що наш співрозмовник – це людина, яка знає, як це бути українцем у трьох століттях. Олександр Гайдук Заремба, директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника, за освітою історик. Головне професійне захоплення – військові традиції 17 століття та доби національно-визвольних змагань. Засновник і керівник Кам'янець-Подільського міського військово-історичного товариства, яке відоме організацією міжнародних та всеукраїнських фестивалів реконструкції. Зокрема, таких як «Остання столиця», «Терра Героїка» та «Скола Мілітарія». Як директор фортеці намагається перетворити музейний комплекс на живий організм, де різноманітні майстри займаються традиційними ремеслами, а відвідувачі можуть не лише побачити історію, але й зануритись у неї на деякий час. Олександр, скажіть, будь ласка, от все ж таки фестиваль, ну навіть не фестивалі, реконструкторство в Україні – це ще аматорство, таке хобі для ентузіастів, чи це вже серйозна справа своєю інфраструктурою, своїм бізнесом, своєю історією, культурою, традиціями? Я трошки здалека почну відповідати на це питання, тому що в нас реконструкцію можна розуміти в двох епостасях, в двох розуміннях – вузькому, в широкому. Якщо говорити, власне, про історичну реконструкцію в вузькому розумінні, що це є, то це досить така немасова річ, і як масовий рух її сприймати важко. Я маю на увазі реконструкцію як процес відтворення елементів матеріальної культури або частину експериментальної археології. Цим займаються небагато людей, це, як правило, науковці або люди близькі до науковців. І це спроба зробити те, що раніше вважалося неможливим, зробити в історичній науці експеримент. Ну, найбільше ілюструється це експериментальна археологія, коли знаходиться якийсь предмет, і його логіка не дуже зрозуміла, і хочеться його відтворити, просто щоб спробувати, як ним користуватися. Бо оригіналами користуватися – це вже вандалізм, це руйнувати археологічну пам'ятку. Такі спецфахівці – це, як правило, для більшості робота. І вони працюють в музеях, в різних наукових інститутах при виготовленні макетів для експозицій, для демонстрації чогось і так далі, і так далі. Це, безумовно, все на рівні фаху. Людей, які цим займаються як хобі, мабуть, меншість. Паралельно в світі і в нас існує досить масовий рух, який в нас теж називається історичною реконструкцією. На мою думку, це не дуже справедливо, тому що з тих, хто задіяний в цьому русі, людей, які, власне, займаються відтворенням, вивченням матеріальної культури, їх небагато. Я думаю, їх відсотків 10-15, хоча, можливо, це від епохи залежить, звичайно, але більше все ж таки купляє готові речі і отримує задоволення від участі в якихось масових заходах, фестивалях, чомусь подібному. На Заході цей рух називається не реконструкція, навіть нема такого дослівного перекладу, це називається реенекмент. І найбільш таке влучне, як на мене, визначення цього поняття – це освітня або розважальна діяльність, під час якої відтворюються елементи матеріальної чи духовної культури минулих епох. Тобто, ви зрозуміли, що це два різних поняття. Перше вузьке поняття, воно, мабуть, є для реенекменту, для ось цього масового руху базовим. Тому що якщо не буде відтворення елементів матеріальної культури, то говорити про якийсь масовий рух в задоволення чи з освітньою метою все ж таки не доведеться. Тоді губиться будь-який сенс. Моє спостереження таке, що в порівнянні з Заходом все ж таки в нас цей рух зовсім не такий масовий і не такий розвинутий. Мабуть, є кілька тому причин. На Заході це значно більше часу розвивається. Як ви думаєте, коли на Заході провели перший показовий, вже на реконструкторському рівні, лицарський турнір з глядачами, з продуманою системою доставки глядачів до місця того турніра і так далі? Ну, може, років 100 тому? В 1838 році. Більше. Так, то це традиція. Це не перейшло в регулярний якийсь захід, це були перші спроби, але от з тих пір так чи інакше реенекмент в них розвивається. В Сполучених Штатах на місцях битв часів громадянської війни перші реконструкції робили самі ветерани цих битв. Вони приїжджали з дітьми, з онуками і намагалися розігрувати оці от постановочні битви, які майже без перерви приходять до нашого часу. Тобто там ця традиція значно більша і значно масовіша.
Ми були на фестивалях найбільших, де було десь 5-6 тисяч учасників. Для нас це щось колосальне. Хоча іноземці розповідали, що, наприклад, в Британії невелика рідкість фестиваль, де більше 10-15 тисяч учасників, їх є кілька, і це нормально. І якщо на одному заході збирається стільки, то можете уявити, скільки їх є взагалі в світі. І відповідно, це от суспільство, на яке працює велика кількість майстрів, людей, які поставляють спорядження, виготовляють постійно в цьому напрямку, працюють і розвивають власне оце реконструкцію в вузькому сенсі. В нас, на жаль, поки що ми тільки до цього йдемо, так оптимістично скажемо. В нас це хобі для багатих чи хобі для таких, ну, закоханих у цю справу, я так скажу, фанатиків? Насправді не критично. Тобто є такий стереотип, і багато хто в принципі може в цьому переконатися, що це правильно, а якщо має бажання, може переконатися, що це і хибний стереотип, що реконструкція це дорого. Мабуть, тому що в нас люди не завжди розуміють сенс цього заняття і якось намагаються його для себе перевести в якусь зрозумілу площину. Ну, найактуальніша, найпростіша зрозуміла площина – це фінансова. Тобто, скільки вам за це платять? А скільки ви в це вкладаєте? А ви вкладаєте більше, ніж там можете собі щось там повернути, то а на що? Ну, тобто, це одразу хибний шлях. Тобто, не можна про це говорити, що скільки ви це, скільки вам платять, чи що це не про те. Це взагалі не про гроші. Особисто для мене реконструкція – це щось внутрішнє. Це така собі спроба вибудувати мої особисті стосунки з минулим. Я не кажу з історією, бо історія – це наука, це визначення, далі, саме з минулим. Спробувати уявити себе там, як би я себе почував, і що би я бачив, що би чув, чим би жив 300 років тому. І мова тут абсолютно не про гроші. Мова про гроші починається тоді, коли ти вже починаєш активно щось робити, виготовляти, тоді питання про гроші стає. Звичайно, якщо ти з'явився от в цьому русі, прийшов в клуб, чи прийшов до реконструкторів, кажеш, я хочу бути там лицарем, козаком, там, піхотинцем Першої світової. Що для цього треба? Тобі елементарно зразу, просто щоб довго не розповідати, скажуть, от це список, що ти потрібен мати, це коштує стільки, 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 купити ти його можеш там. Це ти все збиваєш в купу, тобі стає зле, тому що сума десь втричі, в п'ятеро, в десятеро більша, ніж ти собі уявляв. І тут ти кажеш, та ні, це дуже дорого, я краще буду їздити на риболовлю чи на полювання ходити, це мені буде цікавіше. То тоді, да, можна говорити, що це дорого. Якщо це питання в тому, що тобі цікаво дослідити, як воно дійсно було, тобто які були тканини, а от таку тканину можна купити там, от ти купуєш тканину, потім ти шукаєш викрики, потім ти це все шиєш. Я так говорю за себе, тому що майже все, що я маю, я роблю сам. І шию сам, і що можу руками роблю сам. І тоді це абсолютно якісь притомні суми, гроші, я вже більше того, за час, який я цим займаюся, я вже можу і комусь допомогти з виготовленням. Це, ну, для мене не є бізнес, але все ж таки це якось мені допомагає, ну, собі щось трошки більше дозволяти в реконструкції, ніж я би міг чисто виділяючи гроші зарплати. Тому я скажу так, що я вже давно якось на реконструкцію маю окремий бюджет. Тобто щось я там роблю і маю віддачу, і це потім вкладаю назад в реконструкцію, а сімейний бюджет і все решта йде окремо. Тому якщо цим займатися свідомо, конструктивно, то є щось продукувати, щось таке, що комусь потрібно, то це абсолютно таке заняття само в собі, воно само себе може забезпечити, я в цьому переконаний. Хоча якщо загальні бюджети виводити, це безкінечно, тобто можна накрутити будь-яку суму на будь-яку тему. Я знаю, що в світі є клуби з літаками діючими, є з танками діючими, тобто скільки це коштує, можете уявити. Але їм теж якось сходиться, виходить, тому не можна говорити, що реконструкція – це виключно для багатих. Для багатих це такий собі реенектик вихідного дня. Купив собі все, один день виїхав, сподобалося, поїхав, другий раз не сподобалося, продав. Сфотографувався, виставив фотографію в соцмережі і я вже… Ну так, да. То якщо так підходити, то будь-що дорого. Знаєте, от візьміть, зберіться за два дні на риболовлю, уявіть собі, скільки це все коштує. І це буде точно не набагато менше, а може і не менше, ніж на реконструкцію. Тому, ну, це не дуже правильний підхід, на мою думку.
А от я ще так намагаюся згадати, от, скажімо так, епохи, які в нас відтворюють, намагаються відтворити. Переважно середньовіччя, якраз лицарські якісь поєдинки, і десь 20 століття, мені здається, більш популярний, чи початок, чи навіть середина. Ні, не так. Просто це ви просто стикалися більше з цим. Я можу абсолютно точно сказати, що в нас в Україні є не дуже чисельна, але якісна антична реконструкція. Тобто Рим є. Ну, я знаю як мінімум одну українську групу, яка і за кордон, в тому числі, їздить. Це показник теж. Потім раннє середньовіще, отак воно якось, воно трошки повільніше, на мій погляд, розвивалося раніше, ніж в Росії, бо там воно дуже масове вже давно, 20-30 років. Чому я вас по Росії порівнюю? Тому що ми якось на стартових умовах були на дуже подібних. От якось в нас це одночасно починалося, ще за радянських часів. Середньовіччя так, але далеко не все, що роблять по середньовіччю, можна назвати реконструкцією. Це так званий спорт, турніри, вони вже далеко-далеко-далеко відходять від того, що розуміється реконструкцією. І далі що? Ну, 16 століття в нас майже немає. Не знаю чому, але якось може одиниці. 17 століття – це кілька десятків людей, 18 століття – це, ну, в кращому випадку кілька десятків, може і менше. Воно теж тільки починається, бо ми намагалися робити тут 18 століття. Є Наполеоніка, вона, мабуть, найстарша з всіх реконструкцій українських, бо вона вже має давні ще, як мінімум, з 80-х років кінця. Ну і 20 століття, там все потрошки від початку і до В'єтнама, і далі, тобто теж є. Тобто в Україні є кругом всі епохи представлені. Я не готовий чітко говорити про чисельність реконструкторів тої чи іншої епохи, але в принципі, ну, більшість можна знайти при бажанні. Питання зброї. Ще один аспект, який, напевно, дуже важливий зараз в реконструкції, тому що, ну, фактично не легалізовано у нас. Всі середньовічні, скажімо так, арбалети чи навіть мушкети? Ні, ну, по-перше, неправильно говорити зброя. Абсолютно правильно ви ставите питання, тому що ми в найскладніших умовах, мабуть, зі всіх наших знайомих. Тому що, ну, я знаю такі суворіші закони, наприклад, в Британії, там взагалі нічого не можна. Там навіть складний наш ніж завести нереально, такий перечинний, маленький, бо його не можна. Але щодо реконструкторської зброї, там є окремі правила, закони. В нас їх просто немає. В нас є службова інструкція для органів внутрішніх справ, яка регламентує, як встановити, зброя це чи не зброя. І ми вимушені, коли робимо реконструкцію, роблячи макети, підкреслюю, макети того, що називається зброєю, враховувати ці інструкції. Тобто в нас технічно ми шукаємо, наприклад, з мушкетами можливість внести конструктивно такі зміни в конструкцію мушкета, щоб з нього не можна було вистрілити кулею або дроб'ю. І потім з цими мушкетами ми звертаємося в органи, які нам дають довідку, що так, дійсно, це не може бути зброєю, і тільки так ми їздимо за кордон на інші фестивалі, бо ж митниця це все вимагає цих довідок. Так само з холодною зброєю, вона, звичайно, не калиться, не точиться, і всі необхідні конструктивні зміни в її конструкцію мають вноситися, щоб, ну, по максимуму унеможливити нанесення шкоди іншим людям. Тому це зброєю називати не дуже коректно. Це макети зброї. Ось так от. А взагалі, от є якісь розмови про те, що буде нарешті цей закон у нас ухвалено? Питанням не займався, тому що це треба, це в кращому випадку до якихось зброєвих асоціацій. Знаю, що там є в нас кілька таких організацій громадських, які дуже займаються розробкою, участю, лобіюванням. Ну, це не трошки не про нас, тому що, наприклад, 17-18, початок 20 століття, всіх разом в Україні, ну, може набереться чоловік 600-700. Ну, це не та сила, яка здатна під себе формувати якісь закони. Остання інструкція, яку ми бачили в інтернеті для органів внутрішніх справ, оця от така змінена, вона буквально кілька місяців тому з'явилася, вона дуже лояльна до реконструкторів. Якщо дійсно вона в такій редакції, в якій ми її бачили, буде затверджена і буде використовуватися, це дуже непогано для нас. Це, звичайно, не Чехія, де можна практично все, але все одно непогано. Ми їздили за кордон на фестивалі по початку 20 століття. Я вам скажу, ми були сильно здивовані, коли нам просто приїжджали. Ми ж не можемо туди їхати з зброєю на початок 20 століття. Там вже другі зовсім проблеми на кордоні. І там це все видають. І коли ти просто підходиш, показуєш,
що ти повнолітній, паспортні дані, і вони дивляться, що ти не під дією алкоголю, щось такого, вони тобі видають просто абсолютно нормальну бойову зброю. Тобто гвинтівки, там все, без жодних якихось там шпильок в стволах, ще щось. Просто бойові гвинтівки видали, все нормально, ти відстріляв там фестиваль, віддав назад. Це було трошки дивно. Да. Нам дуже незвично для цього. Ми знаємо, наскільки в нас це все завжди оренда, кіностудійних або ще якихось там паспорт, ну там морока. А там все значно простіше. Сподіваюся, колись в нас так буде. Мабуть, це один з показників розвитку суспільства. Нам ще до цього теж йти і йти. От ми згадуємо про різні епохи. От для вас реконструкція почалася що, з 17 століття чи з 20-го? Яка епоха була? Ні, вона в мене взагалі почалася не як реконструкція. Вона в мене почалася з інтересу до фехтування. Я займався в спортивній школі єдиноборствами. І якось так от ми в свій час з колегами зацікавилися власне фехтуванням. І фехтуванням шпаги рапіри. Це так я зараз розумію. В тій інтерпретації, в якій ми цим займалися, це було швидше 18 століття. Робили, що могли, коли треба було робити, ну, хочеться ж десь показати, якось, який сенс має це заняття мати. Тому ми почали робити якісь такі абстрактні стилізовані костюми. І от перших років два ми гастролювали, як така собі студія історичного фехтування, абсолютно не бугуртного, тобто не спорт, не ці середньовічні бої. Ми фехтували на європейських шпагах і саблях роки три. І так нас життя звело, власне, з реконструкторами, в тому числі 17 століття польськими. І коли і вони теж фехтували, і дуже так фахово фехтували. Нас вразило спочатку цим. І якось ми так з ними задружилися. І тут же ж українські наполеоністи теж зацікавилися темою 17 століття. І так, зараз скажу, у 2000-му десь році народилася перша в Україні група реконструкторська по 17 столітті, Київський реєстровий казацький полк. І от, власне, від цієї групи ми вже почали робити те, що зараз називаємо реконструкцією. Тобто спочатку так, це що... 17 століття було, а потім 20-те. А як 20-те з'явилося? 20-те – це історія трошки прозаїчніша. Я коли вступив в аспірантуру, то науковий мій керівник мені, ми з ним, вірніше, разом, але це його ініціатива була, визначив тему армії Української Народної Республіки. Там, ну, по армії. Не чисто армія, а по армії. Для мене тоді це була тема абсолютно далека. Тобто я якось, ну, в рамках курсу історії вивчав, але сам окремо ніколи не цікавився. Почав їздити в архіви, дивитися документи для себе, досліджувати цю всю епоху. Це теж десь 2002-2003 рік ще. Ну, і якось от ця тема для мене стала трошки ближчою, ніж решта. І потім якось стало цікаво. От, а як з реконструкцією тої теми? Ніяк, її не було взагалі тоді в природі. І в 2008 році, при майже повній відсутності реконструкції цього періоду, робилася реконструкція бою під Крутами. Зібрали всіх реконструкторів від середньовіччя до Другої світової знайомих. Їх не так багато в Україні, всі більш-менш між собою знайомі. Речі видавалися з кіностудії. І була от реконструкція бою під Крутами, вона нам дуже сподобалася. Там ми з нашими колегами по клуб повстанець київський, який займався і займається УПА ще, вирішили, давайте зробимо спільну групу УНРівську. Ну і, власне, з цього вже почалося втілюватися життя проект по УНР. У 2009-му літом вже був перший польовий вихід, і от звідти почалася, власне, реконструкція УНР. А так як УНР в більшості своїй перейняла традиції російської імператорської армії, то не вивчати її теж нереально. І в 2014-му у нас така підтема – це російська імператорська армія. Причому ми в всіх реконструкціях і в 17 столітті, і в початку 20 століття ми намагаємося робити щось прив'язане до Кам'янця. Це собі такий, ну, з одного боку, може, це місцевий патріотизм, а з іншого боку, це спроба спроєктувати себе на той період. Тобто, от я живу тут, все так само, просто 300 років тому. І от тому ми почали по РІАР, по УНР, у нас це 3-я залізна дивізія, та яка, власне, обіймала фронт і мала мобілізаційну базу навколо Кам'янця. А по російській імператорській це 434-та піша подільська дружина державного ополчення. Це ті, хто набирався охотниками або ополченцями з Кам'янця і з Подільської губернії на Першу світову. Тобто у нас таких три групи в рамках товариства дії на даний момент більш-менш активно.
І звідти фестивалі, відповідно, «Остання республіка» в пам'яті. Звичайно, тому що Кам'янець не має таких можливостей в розвитку реконструкції, як великі міста, тут це ваші. І нам, чесно кажучи, в один момент здавалося, що легше зробити свій фестиваль, чим виїхати кудись. Ну, це не так насправді, але тема фестивалів вона не відпускає. А Кам'янець тут має великий карт-бланш, тому що як історичне місто, сюди з задоволенням їдуть учасники. Наприклад, зібрати таку кількість учасників по 17 столітті з Польщі, там, з Чехії, з всієї України в Кам'янець значно легше, ніж будь-яке інше місто. Ми в цьому вже переконувалися неодноразово. Сюди їдуть охочі. Тобто тут фестивалі робити в цьому плані легше. І так, і да, ніби перейшли на організацію фестивалів. Ви фактично людина, яка живе в трьох епохах, так? 17 століття, доводиться перевтілитися, відчути себе в 20 століття в початок. Ну, все ж таки, доводиться жити в 21-му, я не знаю. Як ви переключаєтеся? Ну, ні. Я, в принципі, оцю тему жити в трьох епохах, я і боюся, насправді. Тому що, ну, реконструкція це дуже багатогранне явище, і кожна людина, яка в ньому бере участь, вона для неї, для себе знаходить щось своє в реконструкції. І є люди, які намагаються от піти в цю альтернативну реальність, в іншу епоху, і якось там добрати щось, чого, можливо, цій людині не вистачає в столітті 21-му. Я от дуже так обережно ставлюся до такого досвіду, тому що якщо тобі чогось не вистачає, я вважаю, моя особиста думка, що якщо є якісь проблеми або щось не вистачає в житті в 21-му столітті, то їх вирішувати треба тут, а не шукати якісь альтернативні шляхи. Того для мене реконструкція ніколи не була втечею від 21-го століття. І я завжди собі нагадую, що реконструкція – це теж явище 21-го століття, як би там не було. Тому не можна тікати туди з головою, розказати, що от я зараз живу там в 15 столітті, а тепер мені треба повертатися додому, а я не хочу. Та ну не живеш ти в 15 столітті. Ну тобто, якщо саме проста тема, це от ти дуже суровий там реконструктор, то собі дуже накрутив, що ти герой там Першої чи Другої світової війни, хоча дуже така є гарний скептичний вираз щодо реконструкторів, що дуже легко бути героями війни, яка закінчилась. Тому це вже зразу в мене теж викликає скепсис. І ось ти сидиш в тому промерзлому окопі, і от ти там нехай холостими набоями, але стріляєш. Ну ти ж в будь-якому випадку завтра вернешся додому. В теплу квартиру, в теплу ванну, до комфортного телевізора, до комп'ютера, і будеш виставляти фотки в соціальну мережу. І різниця між тобою і тою людиною, яка це робила 100 років тому, в тому, що він точно знав, що він завтра не вернеться, і не знав, чи вернеться взагалі. Оце змоделювати в реконструкції не можна. Ну, може, тоді і не варто прагнути, може, не треба перегинати палицю і намагатися бути краще, ніж ти є насправді. От просто став перед собою реальні цілі. От тобі реально цікаво, як от переночувати в окопі, як себе відчуває людина, яка там півдоби не спала, що вона там бачить, як вона там чатує, як вона вистежить. Оце тобі реально зробити, реально роби. Ну, не треба починати робити те, що, ну, завідомо, ну, неможливо. Ну, але зрозуміти тих людей, які мерзли в окопах, теж, ну, по-іншому відчуваєш не те саме початок 20-го століття, ти їх розумієш. І в тому числі, напевно, розумієш, чому саме так залишилися визвольні змагання, да, в 20-му столітті. Якась доля розуміння, вона все-таки в реконструкції дається. І це, мабуть, найцінніше. Я цю тему вже озвучував, там в мене є невеличкий такий нано, зовсім маленький відеоканал на Ютубі, який я викладаю там відео, в тому числі реконструкції. І от буквально в цим літом один з небагатьох заходів, на які ми змогли поїхати, це невелика тактика. Тактика – це захід без глядачів. Тобто для себе, для реконструкторів, по Першій світовій в Карпати на гору Ключ, де були реальні бої в 16-му році. Ми там відігравали, знову ж таки, для себе зіткнення на гребні гори Ключ, там, де реально були українські січові стрільці проти російської імператорської армії. Ну і от в один з епізодів цієї тактики ми на цьому гребні, як армія російська займала оборону, січові стрільці мали нас атакувати. Ми йдемо по стежці, і такий великий камінь, величезний, як кімната там стоїть, і от хтось каже, от на цьому камені, якщо зробити засідку, то з нього видно от стежки у всі боки, і тут ніхто не пройде. Давайте зробимо, кажемо, так, хто там у нас сам шустрий, бери гвинтівку, залазь на той камінь, лягай, і робимо сюрприз для противника. Він залазить на той камінь, підкликає нас. На тому місці, де він хотів залягти, лежать гільзи Першої світової війни на стріл.
І ми розуміємо, що 100 років тому на цьому місці так само лежала людина і так само контролювала ось цю стежку. І оце почуття особистого якогось дотику до історії, ну для мене це найцінніше в реконструкції. Тобто ти розумієш, що якось так воно от і могло бути або було. Ну хоча ми, звичайно, не знаємо, що там було насправді, але припустити це можна. Ну от ми дійсно не знаємо, як це було насправді, а от ви як науковець, скажімо, не лише реконструктор, але науковець, як ви вважаєте, от бути українцем у 17 столітті, в 20-му і зараз, це от приблизно однаково, чи взагалі можемо говорити про українців 17 століття, чи вони себе відчували українцями? Ні, однозначно. Ну це складне питання. Одразу скажу, що я науковець, ну не фаховий. В тому, ну, верніше як, я за освітою історик, я аспірантуру закінчив, навіть дисертацію писав, хоча так і не змусив себе її захистити. Але я не займаюся дослідженням історії професійно, це не є мій фах. Тому я вважаю несправедливим називати істориком. Я історик тільки за освітою, а реконструкція це ж трошки не про вивчення історії, а швидше про інтерпретацію. Але я можу сказати, і тим більше 17 століття не моя наукова тема. Моя наукова тема початок 20 століття була. Але я по 17 століттю можу сказати, що люди думали трошки іншими категоріями. Це 100%. Світогляд відрізнявся, і те розуміння нас, що ми зараз говоримо, українці як політична нація, як право українців на свою державність, як захист української мови, на той момент такого точно не існувало. І, мабуть, в реконструкції 17 століття мені теж от цікава тема найбільше, як українці або русини, частіше так вони тоді називалися, себе відчували в Речі Посполитій, в державі двох народів, яка Третім народом. І я можу сказати абсолютно точно, що ось той національний, ну, міф, мабуть, це правильно буде сказати, який, ну, зараз він однозначно, мені здається, вже для всіх не є новиною, що цей міф треба переглядати, якось осучаснювати. Бо все ж таки основа його закладена в 19 столітті, коли всі народи боролися за свої держави, і козацький так званий міф, який базується навколо, власне, тільки майже козацтва, він, ну, на 21 століття вже трошки не відповідає тим питанням, на ті питання, які стають перед людьми сучасними. Для мене, наприклад, ці питання, я не можу дати відповіді на ці всі питання, я для себе їх ще не знайшов, тому рано, мабуть, мені ще чимось таким ділитися, але я можу сказати точно, що, наприклад, от Кам'янець, фортеця, до якої я маю безпосереднє відношення і по роботі в тому числі, і весь радянський час, і багато в 90-х, початку 2000-х років, всі екскурсії, все поляки будували, поляки заставляли українців будувати. Ну вухо ріжить от зараз. Тому що я, наприклад, зараз знаю точно, що 75% залоги українці. Причому, що це взагалі було настільки нормальним явищем, що коли після війн Хмельницького хотіли від цього відмовитися, тобто не брати українців в залогу, просто не було кого брати. І вони себе не позиціонували, як там, я українець, тому я ворог поляка, там, чи щось таке. Тобто, ну, все було значно складніше. Так само та сама козацька або панцерна кавалерія Речі Посполитої, там служило дуже багато українців. І далеко не всі вони пішли за Хмельницьким. Приватне військо Єреми Вишневецького, самообраз Єреми Вишневецького, ну це теж українці. Я абсолютно не хочу якось применшувати заслуги козацтва перед становленням модерної української нації, але з іншого боку, мені не хочеться, підтримуючи козацтво, відмовлятися від цих всіх людей, про яких я говорю, які знайшли своє місце в Речі Посполитій. Це складно, це от в цьому напрямку зараз якось варто шукати відповіді, як на мене. Ну, я, мабуть, не найбільший фахівець в цьому. Гаразд, 20 століття, початок 20 століття. Те, що ми знаємо про епоху, скажімо так, визвольних змагань, їх називають, хоча, напевно, не зовсім правильний термін. Що там, от які міфи в нас побутують, що ми неправильно розуміємо? Здається, що там це якраз була така перша спроба приміряти ось цей міф козацький, міф український, який зародився в кабінетах істориків, інтелігентів, в їх головах, в їх кабінетах, приміряти на народ, який тоді населяв от територію сучасної України,
щось вийшло, щось народ зрозумів дуже по-своєму. Якщо дивитися той міф от початку ХХ століття, який пішов в маси, ну він край примітивний. Даже з нашої сучасної точки зору, там ці спроби одягнутися в шаровари, якісь жупани з театрів, ходити з цими музейними шаблями, це все. Ну зараз без посмішки це важко сприймати. Мені здається, що вони намагалися зробити те саме, що, наприклад, я зараз теж намагаюся знайти для себе відповідь. Хтось їх знаходив, хтось їх не знаходив і розчаровувався. В кожного по-своєму. Ну, плюс це все було в дуже важких і внутрішніх, і зовнішніх умовах. Тобто і всередині української державності, української нації не все було спокійно, не всі між собою могли домовитися, всі розуміли по-різному те, до чого треба йти. Ну, і зовнішні чинники теж зіграли свою роль, тому в них просто дуже мало було часу. Далі вже в еміграції воно якось спочатку оформилося в щось більш-менш, там, огранилося і вже почало поступово розвиватися, дійшло до того, що ми отримали на початку 90-х вже нова незалежність. Ну, для мене це складні питання, от чесно. Я якось не готовий так вже чітко структуровано про це все розповісти, тому що я, мабуть, сам для себе ще багато що відповіді не знайшов. Ну, чудово. Тоді на завершення просто питання. От знати історію ми повинні досліджувати історію, шукати тут для чого? Для того, щоб в майбутньому не повторювати помилки. Ну, звичайно. Звичайно, ну, я от останнім часом вже за собою помічаю, що я чим рідше намагаюся навіть говорити про історію. Історія – це наука, і історія – це пласт знань, які вже оформлені, структуровані і подані в готовому вигляді. От на мене це історія. Це опрацьовані, опубліковані джерела, це історія. Вони якимось чином трактуються. Але я для себе розумію, що в будь-якому випадку, коли ми торкаємося до історії, ми її бачимо через призму. І призму нав'язано кимось, якимось дослідником, якимось істориком або свідком того, хто був цього. Я ж намагаюся якось все ж таки зрозуміти для себе максимально неупереджено. Тому я говорю, минуле. От було минуле, ми його осмислили і видали його у вигляді історії. От я якось через реконструкцію для себе шукаю от свої стосунки з цим минулим. Ну, не знаю, щось виходить, щось не виходить. Тим більше думаю, що такими великими категоріями, як історія, вона ж неосяжна, як будь-який момент. Кількість людей, кількість факторів, кількість подій, що на ці події впливало, це неможливо осягнути, ну, просто об'єктивно. І коли ми читаємо історію, ми нібито, це така вижимка, саме головне береться, що, ну, головне на думку того, хто це склав. А люди тоді, вони ж це бачили якраз от на тому найнижчому рівні. Тобто, якщо там для когось битва під Берестечком, наприклад, це 300 козаків, які стояли там насмерть, там та Нечаєва яма, той козак, оцей героїчний епос. А для тих людей, які там брали участь, чи так воно все було? А мені швидше здається, це був дощ і туман на початку першого дня. І вони, коли ставали табором, просто не бачили, як вони стали. І вже в цей момент програли битву по великому рахунку. Хоча вони цього не усвідомлювали. Тобто, отак, от як для них якось. Якщо ну, а для тих селян, які жили довкола Берестечка, це було ще по-іншому. Щось якась війна, десь збоку прийшли якісь одні так, версії, тобто, інші. Причому, що і одна, і друга армія, вони для місцевого населення однозначно були однаково негативним явищем, тому що і ті в них брали все, і ті в них брали все. І це, і хто там був кращий, теж було дуже важко зрозуміти. Мені, наприклад, цікаво, це. От якби я тоді жив, я не хотів би тоді жити. У мене немає романтики жодної по цьому поводу. Я вважаю, що так і добре, як зараз, ми ніколи не жили. Насправді, так і є. Я думаю. Але от якби там так я тоді народився, от ким би я був тоді? За кого б я був, з якого боку, і що б я робив в конкретній ситуації? От це ті питання, які я намагаюся для себе зрозуміти в першу чергу. Ну, а досліджувати все, що є, це ніби як збирати матеріал для відповіді на ці питання. Дякую. Дякую дуже за цю розмову. Насправді дуже приємно і дуже хочеться приїхати до вас на якийсь фестиваль. Приїжджайте, ми завжди раді. Ось така розмова про подорожі в часі. Я нагадаю, що це була програма «Бути українцем». Вивчайте наше минуле і дбайте про наше майбутнє. Побачимося.